триває інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Саба», мене звати Єлизавета Цареградська. Як і обіцяли, зараз ми вітаємо дуже активних кримських татар, молодих, перспективних. Я насправді дуже рада такій можливості говорити з цими людьми, оскільки, як на мене, останнім часом нам дуже не вистачає якогось позитиву і принаймні надії на те, що, незважаючи на те складне і скрутне становище, яке є наразі в країні, власне, можна щось робити і з цим можна якось впоратися. Отже, громадське об'єднання «Дівам» і його співзасновники Айше Міметова та Сулейман Мамутов. Вітаю вас. Селям алейкум. Чоксау нас, що ви до нас завітали. Власне, ви вже були в цій студії, але в ранковій програмі, щоправда, у Гульсум Халілової. І з Сердаром. Так, та Сердар також, він також співзасновник, так. Правильно? І сьогодні хочемо поговорити, власне, розповісти безпосередньо на материковій Україні, українцям, що це за організація, чим вона займається, для чого створена. Тому що створена вона була не так давно, це 2016 рік, вересень місяць. Місяць, правильно? Там все вірно. Отже, хто буде відповідати, обирайте. Про створення, напевно, ще краще. Ну, ідея прийшла створення цієї організації після того, як насправді ми з Сулейманом, ми в Києві вже досить давно, ми тут навчаємося з 2007 і 2008 років. І просто після 2014 року склалося таке враження, що в Києві є вже критична маса кримських татар, в основному це молодь, яка переїхала на навчання, або молоді спеціалісти. І виникло таке відчуття, що треба якось цю критичну масу структурувати. І саме тому виникла ідея створення організації. І одна з цілей – це, власне, підтримувати зв'язок з тими нашими співвітчизниками, які залишилися в Криму, і тими, хто виїхав, для того, щоб просто бути на одній сторінці. Дійсно, відчувалося, що інформаційно ми живемо в різних просторах, і тому дуже хотілося зберегти оцей місточок між нами. Оцей місточок зберігати, мені здається, що це зараз основне завдання, в принципі, не тільки там для активістів, але й для влади загалом. Як вам вдається впоратися з цією задачею? Ну, непросте таке завдання, насправді. Ну, основне, напевно, те, що ми підтримуємо зв'язок з молодими активістами у Криму. Ми їх знали, або інші наші учасники організації, до речі, ну, у нас самого як такого членства постійного і обов'язкового немає. Від проєкту до проєкту ми залучаємо різних людей, які просто зацікавлені у реалізації того чи іншого проєкту. І, по-перше, це особисті зв'язки, і, по-друге, це, напевно, наш найголовніший проєкт «Форум майбутнє Криму», який проводиться минулого року вже вдруге, і плануємо ми його провести втретє цього року. Ми оголошуємо більш-менш відкритий такий кол, це як… Прийом заявок. Прийом заявок на участь, і потім їх розглядаємо. І, ну, ми намагаємося брати саме молодих активістів, які проживають в Криму. Там учасники форуму розподілені приблизно пропорційно, це Київ і Крим. Напевно, і інші міста України. Про проєкти, які ви зазначаєте, що, власне, це за проєкти, аби, знову ж таки, українцям було зрозуміло? Ну, напевно, для внутрішньої такої аудиторії це більш-менш, ну, там, навіть і знають, можливо, навіть. Тому що, знову ж таки, я пояснюю, чому я задаю це запитання, тому що я, як людина, от, яка там працює на кримсько-татарському телеканалі, безумовно, я там перебуваю в цьому соціумі, я постійно там, ну, не постійно, нехай, час від часу я все ж таки там відвідую заходи, які там організовують кримські діями, і акції відповідні. Але тому, що я про них знаю. Ми прекрасно розуміємо, що держава, нехай, можливо, зараз неналежним чином інформує усе інше населення, тому що я впевнена, що це було б цікаво і як і культурні проекти, так і якісь, я не знаю, заходи іншого напряму. Якби це все було на загальному такому рівні інформувалося, то українці би долучалися. Але факт є фактом, навіть є прекрасна організація, так, перспективних людей, які можуть щось робити, але про неї ніхто не знає. І, відповідно, які проекти ви робите? Так. Єдине, що я одразу відмічу, що ми не ставили собі за мету, щоб нас знало дуже широке коло людей. Основна мета проєктів – це якомога ширший розвиток кримсько-татарської молоді у всіх можливих сферах. Може мене ще підкоригувати, якщо невірно. Наприклад, щодо форуму – це створення діалогу і залишення, і підтримка діалогу. Це його основна мета між кримськими молодими татарами і немолодими теж, – які
які залишились в Криму і які виїхали проживати в інші міста України. І ну, так, це для мене, напевно, основна мета – підтримка діалогу і якомога ширший розвиток інтелектуальний. Форум – це, як приклад, майданчик для дискусій, для фахових, для широких дискусій з низки питань, які є досить важливими для кримських татар, таких як внутрішніх, так і ну, масштабних, не дуже. Ну, тобто... Якщо я можу додати, да, от, як я це теж бачила і відчувала, що після окупації Криму одразу був дуже такий потужний сигнал назовні, да, від кримських татар до всього світу, да, до українців, до української влади, до міжнародної спільноти. А втім, у нас дуже багато є речей, які всередині нашої спільноти вони не проговорені. Тому що не було у нас часу, не було можливості для того, щоб деякі питання обговорити, які там, я не знаю, або ми соромимося про них говорити, або так дуже обережно якось намагаємося уминати. І, власне, форум – це є той майданчик для того, щоб ми змогли пройти оцей внутрішній шлях, для того, щоб ми сповідуватися і, власне, для того, щоб позбутися від комплексів, від травм, від того нашарування радянськості, постколоніалізму, да? І от, щоб, да. Саме Еше перелічила зараз тематики, які ми хочемо підняти на подіумних дискусіях цього року. Це постколоніальні комплекси кримських татар, пострадянські комплекси, про які зазвичай не прийнято казати або обговорювати у нас у суспільстві. І перш за все у кримсько-татарському суспільстві, бо вважається, що кримські татари найменше постраждали від якоїсь радянськості і були найантирадянським елементом. Проте ми вважаємо, що є така низка саме прихованих цих комплексів, і про які варто говорити, і які варто піднімати у внутрішньому колі, яких варто позбавлятися. Але втім, теж я хотіла би додати, що у нас ми не хочемо, щоб це був таке кримсько-татарське гетто, тому що ну не можна повністю замикатися в собі, і тому ми намагаємося на форум теж запрошувати ну умовно аутсайдерів, де які не є членами спільноти, або там, або які ну просто це додає такий дуже цінний погляд на наші проблеми. І інколи вони бачать те, що ми просто ну в силу того, що ми якби перебуваємо всередині цих процесів, ми їх просто це можемо бачити. Ми звичайно так проведемо. Цікаво, от тобто я правильно розумію, ви діалогу з владою як такого не підтримуєте? Я не знаю, писати якісь звернення, можливо, ну будь-що якась взаємодія, тому що знову ж таки ми розуміємо, принаймні знову ж таки, я кажу про пересічного українця, так, який там живе, нехай в центральній частині України, який там можливо їздив колись відпочивати в Крим до анексії. Зараз він знає кого? Він знає безумовно Джемілєва і Чубарова, і знає, що в принципі є меджліс. Більше ну там якихось інших членів, дійових осіб, взагалі, в принципі, хтось, хто долучається до вирішення цієї проблеми, як таких активістів, він не знає. Нехай зараз уже починають про себе заявляти то саме там Алім Алієв на майданчику Кримського дому. Алім вже давно заявляє. Так. Ну, я маю на увазі, про це почали говорити. І постійно заявляє в нашій з вами реальності, як людей, які постійно долучені до цієї теми. Чи маєте ви на меті, відповідно, я не знаю, якось все ж таки інтегрувати в цю, ну, я скажу зараз дуже грубо, але політичну площину, якщо ви правильно мене зрозуміли. Ну, ми точно не маємо на меті піти на вибори, наприклад. Навіть якби була така можливість на вибори Курултаю, я би... У нас завжди всі питання, ми внутрішньо обговорюємо. Наша така концептуальна частина Дівама складається з Еше, Сердара і мене. І майже всі питання ми приймаємо консенсусом. І якби, наприклад, було питання, чи нам іти на вибори Курултаю, я би казав ні. Тому що наша основна задача – це створювати, я ж знову кажу, внутрішні, вибачте за англіцизм, capacity, внутрішню спроможність кримських татар і розвивати його, бо все йде від освіти. І ми партія освіти, напевно, а не партія якихось активних політичних дій. Зараз хочу дещо відійти від теми самого Діваму і попитати вас просто як представників, знову ж таки, що це надто часто це сьогодні повторюю, молодих та перспективних, але разом з тим, от кого ви бачите певними лідерами? Ну, тому що ми прекрасно розуміємо, що є покоління, так? І от наше з вами покоління, наших однолітків, ну, кого ви так от можете назвати людину, яка там здатна, в принципі, взяти на себе цей тягар і продовжувати там цю боротьбу, нелегку справу? Тягар
одному брати, напевно, завжди складно. Якщо казати про нових лідерів, Кремли, я все-таки скажу це слово, саме кримців, для мене це, ну, низка тих, хто зараз, ви вже назвали Алім Алієв, це безумовно також для, ну, Арсен Жумаділов і Наріман Джелял, єдиний, да, хто зараз проживає в Криму з них. А ще можу додати? Да, я хотіла трошки з іншого боку, да, дякую, про це сказати. Мені здається, що це, знову ж таки, це якийсь у нас є спадок радянськості, те, що ми шукаємо якогось одного лідера, так, який має вирішити наші проблеми. Я думаю, що це теж от, дуже часто цей дискурс, де в Криму відчувають, а що для нас зробила Україна, а що для нас зробила Росія? А мало питань, що ми самі для себе зробили. І мені здається, це основне, і пошук лідерів, і, ну, безумовно, лідери вони мають бути для того, щоб бути певними провідниками. Зараз така ситуація, коли наші основні інституції, вони занепадають. І у нас, особливо, мені здається, в Криму, та і не тільки в Криму, і на Мандрику теж, у нас втрачають авторитети, тіннісні орієнтири. Ми не знаємо, на кого орієнтуватися. А що є допустиме, що є недопустиме. І оця, і це все створює, насправді, такий стан дезорієнтованості і розгубленості. І мені здається, що коли от такий стан, то дуже хочеться грати за команду сильних. І коли ти бачиш силу в там, Москві, то тобі хочеться бути ближчим до цього. Тому мені здається, що треба разом цю кризу лідерства і кризу авторитетів якось нам долати, але не шукати якихось простих рішень, не шукати, що тобі скажуть 1, 2, 3, і значить, так, це і треба робити. Це одна з найголовніших теж, це цілий Діваму, щоб саме розвити і створити майданчики для створення інституційних механізмів, що є запорукою нормального розвинутого громадянського суспільства. І стабільного, да? Так, sustainable. Так. На вашу думку, чи достатньо роблять от кримські татари зараз на материку, кримські татари в Криму, на окупованому півострові, для того, аби все ж таки, от, я не знаю, триматися купи, знову ж таки, визначати ті самі орієнтири, обговорювати проблеми, чи достатньо? Ну, що робити? Створювати ще більше громадських об'єднань, громадських організацій, ще більше культурних заходів. Якась дієвість, ви вбачаєте якусь дієвість у цьому і що потрібно робити? Ну, я просто хотіла б поділитися своїми спостереженнями. От коли тільки я приїхала, да, в Київ вже вдруге, якби в 2015 році, і тоді був Кримсос. І, в принципі, напевно, ну, більше не було якихось таких кримськотатарських об'єднань. Кримсос не позиціонував себе як громадська організація кримських татар. Це дуже важливо. Але зараз є Дівам, але є і Q-Hub. Це теж прекрасні організації, які були створені десь 2016 році. І просто я бачу дійсно дуже велику кількість заходів, активностей. Сьогодні вони проводять вечір пам'яті Номану Челебіджіхани. Мені здається, це дуже важливо, власне, для того, щоб зробити оцей посил до українського суспільства, щоб тут в Києві теж більше дізнавалися про нашу культуру, про нашу історію. Це дуже-дуже важливо. Роблять досить багато. Завжди можна було б зробити щось більше. Ну, я вважаю, що враховуючи умови, в яких ми знаходимося, то не так і мало. Єдине, що, на жаль, кримці, які проживають в Криму, може, не так широко доходить інформація про те, що саме які заходи зараз там відбуваються і на материку. Дорогоцінні хвилини ефіру спливають, але я хочу встигнути задати це запитання, тому що мене це турбує. Я це говорю кожного ефіру, коли маю в гостях там кримських татар, культурних діячів чи будь-кого. Мене цікавить питання, от знову ж таки, мовне, тому що нещодавно ми там святкували День рідної мови і дуже багато говорили про це. В нас в ефірі було багато програм, але на вашу думку, мені здається, зрозуміло, навіть не мені здається, це всім зрозуміло, що це надбання отого Радянського Союзу, цей спадок певний, так, про який ви там зазначали, те, що у нас є певні такі бачення стосовно там лідерства і так далі. Стосовно мови, та сама проблема. Українці її більш-менш уже якось перебороли. Що робити з кримсько-татарською мовою, тому що за чисельністю нація вона менша, народ менший. І як не втрачати? Тому що однолітки між собою кримсько-татарською не спілкуються. Це дійсно дуже сильна проблема. Я зазначу, що на форумі стрижнем було питання кримсько-татарська мова як основний фактор ідентифікації всіх кримців. І ми зараз, наприклад, готуємо проєкт, який
покликаний розробити такий багатокомплексний курс, дуже легкий, із запровадженням методологій, які були використані під час там розроблення курсів саме для англійської мови. Щодо ставлення, щодо ситуації, яка є, вона дійсно дуже жахлива. Я вважаю, що все-таки, перш за все, кримські татари мають самі почати вивчати цю мову і говорити нею. Для мене дуже яскравим прикладом є той факт, коли відкрили курси кримськотатарської мови, і я думаю, що щонайменше цей зал мав би бути постійно наповненим у Мустафа Оджа. Проте у розмові, у будь-яких соціальних, які можна провести на материку, не на материку, опитуваннях вам скажуть кримські татари, що мова – це головна проблема, що її треба зберігати і розвивати, але на курси ніхто не ходить. І це є приклад такого ліцемірства, це є приклад радянськості, коли ти, хто окрім тебе почне нею розмовляти, хто окрім тебе почне її вивчати. Але я тут вважаю, що тут важливо теж зауважити те, що треба створювати і певні стимули. Тому що чому кримські татари говорять російською мовою? Тому що краще школи були російськомовні, тому що чому там більшість з нас говорить англійською, да, навіть краще, ніж рідною мовою. Тому що якщо ти хочеш мати нормальну роботу, якщо ти хочеш бути зв'язаним зі світом, то тобі треба її знати. І мені здається, на таких от ліричних мотивах дійсно можна, да, певний час витримати і там просто на такому голому бажання вивчати рідну мову. Але якщо не буде створено відповідних стимулів, то мені здається, що це буде дуже важко. Я б зрозуміла. Ну, власне, це все, про що ми встигли з вами сьогодні поговорити. Чох Сагулнес, що ви до нас прийшли ще раз. Вкотре наголошую, що, ну, власне, ця проблема, напевно, є дійсно основною, і треба щось робити, аби побороти цю машину пострадянськості. Якщо раніше це була машина Радянський Союз, то зараз це вже така пострадянськість. Дякую ще раз. Ну, це все, про що ми встигли з вами поговорити сьогодні. Зараз ми перервемося, після чого там за годину будуть новини кримсько-татарською мовою. Останні, Ельмаз Асан розповість останні новини. Я нагадую про те, що сьогодні проводиться турнір, присвячений сторіччю вбивства Номана Челебіджиха на національній боротьбі кримсько-татарський куреш. Це відбувається сьогодні в політехнічному інституті. Можна, в принципі, долучитися, якщо є бажання. Відбуватиметься об 11 годині, вулиця Верхньоключова, 1/26, спорткомплекс КПІ. Без Харем, Сербіс Лігій, Чунча Лишамас і команда «АТР» робить усе, аби останні новини ви дізнавалися першими. Залишайтеся з АТР.